розширив повноваження Радбезу і ухвалив закон про допомогу сім'ям загиблих євромайданівців. Подальший конструктив мало не паралізував лідер радикальної партії. Під стінами Ради не припиняються протести. Люди невпинно йдуть сюди вимагати справедливості і, бодай, якогось діалогу влади із суспільством. Українські правоохоронці матимуть більшу зарплату. На роботу їх братимуть через відкритий конкурс. І серед них побільшає жінок. Реформа МВС в Україні почалася. Перша прес-конференція Екес Гуладзе. У зоні АТО терористи обстрілюють станицю Луганську, Попасну і Чорнухине. В окупованому Донецьку почалися віялові відключення електроенергії. У ефірі новини ЮБР, студія Людмила Добровольська. Вітаю вас. І з другої спроби Верховна Рада ухвалила таке розширення повноважень РНБО. Відтепер Радбез може ухвалювати рішення про заходи не тільки військового, але й політичного, економічного, інформаційного, власне, будь-якого характеру, відповідно масштабу реальних і потенційних загроз національним інтересам України. Далі про прерогативи РНБО Денис Квартальнов. Саме так у вівторок завершилась спроба Верховної Ради розширити повноваження РНБО та її секретаря. Аби прийняти закон, суперечки навколо якого йдуть із моменту його внесення до парламенту, нардепам не вистачило усього 3 голосів. Розкіл навколо цього питання трапився навіть у коаліції. Україна побачила це, що ми хочемо безпеки в нашій країні. Підтримую позицію радикальної партії «Батьківщини» повернути в комітети, зробити якісний закон за 2 дні і в четвер проголосувати. Будь ласка, не робіть мімікринії і цирку у Верховній Раді країни. І от 2 дні по тому засідання парламенту відкривається обговоренням і голосуванням за цей закон. Голова профільного комітету з трибуни запевняє, надання Раді нацбезпеки нових повноважень жодних ризиків не несе. І узурпувати владу цим ніхто не збирається. Вчора ми отримали висновок Комітету з правової політики, який підтвердив повністю конституційність цих змін до закону. Наш комітет розглянув ще раз ці поправки, ми їх голосували позавчора в цьому залі і рекомендує прийняти законопроект як закон в цілому в редакції, яку ми вносили. Цього разу Пашинському вірять на 30 нардепів більше і повноваження РНБО таки розширюють. Ті, хто все одно проти, блокують трибуну. Чому, пояснює Сергій Лещенко. Було рішення про повторне друге читання. Це означає 10 днів на внесення поправок до другого читання, повторного. Сьогодні невідомо з якої радості це питання знову з'являється в порядку денному. Ніхто не бачить на очах версію закону, за який всі голосували. Тобто на руках не було жодного депутата цього, того, що Турчинов хотів собі записати, і те, що Пашинський озвучував з трибуни. Після вступу закону в силу Рада нацбезпеки отримує нові важелі контролю і впливу на силові відомства, не тільки в разі оголошення воєнного стану. Секретар РНБО має право вимагати виконання рішень Радбезу від міністрів-силовиків та інших посадових осіб у виконавчій владі. У разі створення ставки Верховного головнокомандувача організацією її роботи також буде займатися секретар РНБО. У нас президент України є головнокомандуючим, але для здійснення знову таких функцій головнокомандуючого йому треба, от скажімо так, інструмент, який би працював над цими питаннями. Тобто сам один він розірватися на всі сфери не може. Так? Цим інструментом насправді є Рада національної безпеки і оборони. Але вона мусить знову таки стати командним пунктом, отримати повноваження, якраз володіти ситуацією і приймати рішення. Екс-секретар РНБО Анатолій Кінах також вважає, що наділення Радбезу новими повноваженнями сьогодні актуальне. Адже раніше орган фактично не міг координувати дії силових структур, і це нерідко призводило до провалу відповідальних завдань. Це дає можливість формувати більш високий рівень координації дій, починаючи з тих подій, які відбуваються на Сході, де ми захищаємо нашу територіальну цілісність, а проти України ведеться війна. Без лапок, і це вимагає жорсткої концентрації зусиль. Плюс в цих умовах зараз йде робота над новою редакцією стратегії національної безпеки України, воєнної доктрини.
Побоюються нардепи, які виступили проти розширень повноважень РНБО і того, що підсилений орган не дасть нормально працювати антикорупційному бюро. Адже відтепер у компетенції Радбезу контролювати діяльність виконавчої влади у боротьбі із корупцією. Ми за те, щоб відбувалась у нас боротьба з корупцією і з іншими негативними речами. Але якщо Конституцію України саме ця царина не передається і не є повноваженнями РНБО, то не можна законом навантажувати РНБО саме цими завданнями. Для цього є маса інших інституцій. Політологи вважають, суперечки, які виникли у Раді під час обговорення цього законопроекту, пов'язані із побоюванням нардепів наділяти серйозними повноваженнями ще більше владних органів. Тому що це може спричинити в результаті гру із перетягуванням канату. Рішення РНБО, вони стають обов'язковими для виконання всіма органами влади. Тобто, фактично, в питаннях національної безпеки РНБО перетворюється на такий собі своєрідний другий уряд. Крім того, викликана неоднозначна реакція нардепів на підсилення РНБО і тим, що ніхто не знає, хто очолить цей орган після Олександра Турчинова. А рішення секретаря Радбезу, якого відтепер кулуарно називають віце-президентом держави, можуть не тільки посилити обороноздатність країни, але й знищити її вщент. Тому депутати просять спікера парламенту не підписувати прийнятий вранці закон. Денис Квартальнов, Юлія Шост, Анна Чередниченко і Кирило Ліхачов. Новини UBR. Не РНБО єдиним. Говорили сьогодні у Раді і про бюджет, ухвалили закон про допомогу сім'ям загиблих євромайданівців. Ну і Олег Ляшко трохи не побився із Нестором Шуфричем, мало не паралізувавши тим конструктивну роботу парламенту. Усе це бачила Олена Лоскун. Бюджетний бій – один з найважчих. Кожен урядовий законопроект затягує пасок на народній талії все вужче. Депутати ж наполягають, Кабмін змушує сідати на дієту не тих і не в той спосіб. На порядку денному сьогодні законопроекти, на яких базуватиметься майбутній державний кошторис. Але не підтримали за жодних обставин лише один – той, що передбачав економію на соціально незахищених. 2 800 000 інвалідів. Забрати безоплатний проїзд. Вони ж до лікарні кожного дня. Йому ж до аптеки потрібно кожного дня поїхати. Він же живе тільки цим. По 9 клас освіта – да, а 9-11 – ні. Батьки платіть. Ну, слухайте, це вже середньовіччя. Ми не вважаємо за можливе економити на дітях-інвалідах або на інвалідських організаціях. Але ми знаємо, що ще є невикористані резерви у оподаткуванні так званих олігархічних груп. Більшість урядових законопроєктів на відріз відмовляється підтримувати опозиція. Дохідна частина бюджету на цей рік 377 мільярдів гривень. Дохідна частина бюджету на наступний рік 475 мільярдів. Тобто різниця 100 мільярдів гривень. Чому з цих 100 мільярдів гривень 30 мільярдів не віддати на збільшення обороноздатності нашої країни, що і планує уряд, а решту віддати людям на компенсацію їхніх втрат від інфляції? На фоні тотальної економії уряд обіцяє полегшити життя підприємцям вже сьогодні. Здійснивши податкову реформу, зібрати більше коштів сподіваються шляхом виведення бізнесу з тіні. Замість 22 податків хочуть лишити 9. Водночас обмежують готівкові розрахунки. Заплатити живими грішми за товар чи послугу можна буде у розмірі щонайбільше 15 мінімальних зарплат. А це на сьогодні 18 270 гривень. Це дозволить спростити процедуру адміністрування, зменшити навантаження на бізнес, пов'язаний з обліком податків, поданням звітності. Деякі податки скасовуються, деякі об'єднуються за єдиною базою і суб'єктним складом. Я не можу чути, коли ви говорите про скорочення податків. Ну, скажіть людям чесно, ні скорочення, а зливання. І від того, знаєте, переливання нічого не зменшується. Депутати обурені. Полегшення, як завжди, стосуватиметься великого і частково середнього бізнесу. І залишить сам на сам зі своїми проблемами малий. У Кабміні обіцяють подумати. Я вас прошу прийняти на перше читання в такій формі, в редакції, яке воно є. І ми всі інші питання поговоримо на комітеті до другого читання. Законопроект підтримують у першому читанні за умови його глибинного опрацювання до наступного голосування. На тих же умовах підтримують зміни до закону, що має реалізувати принцип децентралізації і самостійності регіонів. Уряд говорить про розширення дохідної бази і закріплення стабільних джерел формування надходжень на місцях. Нардепи читають інше.
Зокрема, продаються 100% плати за надання адміністративних послуг, 100% державного мита, додатково 10% податку на прибуток підприємств приватного сектору економіки. Запроваджується новий збор, він закріплюється виключно за доходами місцевих бюджетів, так званий акцизний податок, що стягується з підакцизної групи товарів і встановлюється місцевими радами в розмірі від 2 до 5% на підакцизну групу товарів, крім автомобілів. В бюджеті на 2014 рік власні і закріплені доходи за місцевими бюджетами складали 111,5 мільярда. На 2015 після прийнятого всього пакету залишається всього 104 мільярда. Якщо в 2014 році від всіх грошей зведеного бюджету 42% йшли на місцеві бюджети, то в цьому бюджеті всього 40%. Так само з боєм депутати погоджуються на перше читання щодо додаткового оподаткування імпорту і вдосконалення контролю за трансфертним ціноутворенням. Після тривалих суперечок парламент таки підтримує надання наступного року фінансової допомоги сім'ям загиблих євромайданівців і тим, хто отримав травми і каліцтва під час акції протесту. На тому плідна робота тимчасово скінчилася. І почалася словесна перепалка між Олегом Ляшком і Нестором Шуфричем. Під час суперечки по суті законів згадали і давно забуті справи. А коли ти просочився в мій кабінет, правда, при свідках? Підніміть в УДО, скільки раз цей певний політик був у Льовочкіна, у Януковича. І зараз він нас критикує. Нестор, але розказав би людям, що ти від мене хотів. І прошу вважати мою заяву повідомленням про вчинення злочину до генерального прокурора. Нестор Шуфрич у 2012 році в червні місяці пропонував мені 3 мільйони доларів за те, щоб я пішов по округу Прилуцькому проти Рудьковського, з яким у нього бізнес-конфлікт. У Раді виникла штовханина. Розбороняти забіяк кинулися депутати. Спікер вимагав зупинитися і погрожував видалити їх із зали. Займайте свої місця і працюйте на благо України, а не те, щоб один одному набити. Зрештою, халамидників угамували. Враховуючи стислий термін, що залишається депутатам на бюджетний процес, наступного разу вони вирішили зібратися в неділю. До того часу будуть обговорювати у комітетах спірні питання щодо підтриманих сьогодні законопроєктів. Лише після того, як ці документи ухвалять у другому читанні, на їхній базі парламентарі зможуть остаточно сформувати бюджет на наступний рік. Юлія Шост, Юрій Шульга, Сергій Дунда. Новини UBR. Ще Верховна Рада дала сьогодні зелене світло подорожчанню імпорту. Вона ввела 5-10% мито на усі закордонні товари. Отже, найближчим часом якісь категорії імпорту здорожчають, якісь підуть у тінь, а якісь просто зникнуть, казали експерти Тетяні Шумській. Везені продукти, техніка, одяг, прикраси. І все це може стати не по кишені. На імпортні товари вводять додаткове мито. Це ініціатива Міністерства фінансів. Отже, 10% збору – завезення заморських харчів, алкоголю, тютюну, сирів, олії. Під 5% оподаткування підпадають побутова хімія, взуття, одяг, техніка. Виняток лише для вугілля, бензину, газу та електрики. Таке нововведення депутати сприймають неохоче. Перше голосування провалюють. Переконувати парламентарів береться міністр фінансів. Вона пояснює, крок вимушений, збір вводять тимчасово, аби урятувати платіжний баланс. Завдяки миту зможуть отримати понад 17 мільярдів гривень. Воно дійсно піднімає ціну імпортних товарів, тому воно і робиться. Щоб менше імпортували. Це абсолютно правильно, тому воно так і допомагає платіжному балансу. Далі емоції міністра переповнюють. Вона запевняє, іншого кроку збалансувати бюджет немає. Тоді, будь ласка, запропонуйте мені конкретно, звідки 17,6 мільярдів ми візьмемо в дохідній частині бюджету. Ми можемо просто піти додому після цього сьогодні. Тому що бюджет не буде на 15-й рік. Шановні друзі. Ідіть всі у відпустку і буде кінець. Достукатися до депутатів міністру вдається. І вже з третьої спроби вони ухвалюють законопроєкт поки що за основу. Експерти ж вже рахують, якщо нові мита запрацюють, ціни в магазинах поповзуть угору. У кращому разі на суму збору 5-10%. Але з практики кажуть процентів на 20. І додають, більшість заморських харчів стануть просто недоступними і перейдуть у категорію дефіцитних делікатесів. А возити їх буде просто невигідно. Вже якісь там
сир, там, скажімо, французький, там, який ми раніше купували там, за 40 гривень, там, 200 грам, то зараз він буде коштувати там, під 100 гривень 200 грам. Тобто зрозуміло, що він перейде в розгляд елітних товарів, які просто купувати ніхто не буде. Тож збільшити надходження до бюджету за рахунок нового мита навряд чи вдасться. Адже купувати імпорт українці стануть рідше. До того ж, новий збір суперечить правилам СОТ та асоціації з ЄС. Вони нам дали фактично безмитне везення наших товарів в Європейський Союз, але впровадження додаткових санкцій або, скажімо, додаткового тиску на імпортний товар, воно може привести до того, що Європейський Союз перегляне своє рішення. Якщо це станеться, Україна продаватиме менше товарів у Європу, а зважаючи на зменшення експорту до Росії, вигоди від такого податку може не бути зовсім. Позитив, який ми можемо отримати від збільшення імпортних мит, може нівелюватися зменшенням експорту, експортної виручки. А це валюта, це може в майбутньому спровокувати нову хвилю подорожчання і зростання курсу. Збитки вже рахують і в торговельних мережах побутової техніки та електроніки. Кажуть, той, хто возить товари в Україну легально, ціни підніме. А ось контрабанда та так званий сірий імпорт зросте. Смарт-телефоны, телефоны, они, в принципе, завозятся без уплаты таможенной пошлины. То есть, соответственно, если пошлина будет поднята, то еще больше групп товара попадут в эту категорию. Это делается исключительно для того, чтобы опять в стране создать всевозможные схемы ввоза. В уряді кажуть, поправки в законопроект готові вносити і до критики дослухатися. І додають, проблеми з СОТ та ЄС не буде, адже це порада МВФ. Якщо Верховна Рада проголосує, нове мито запрацює вже з 1 січня. Тетяна Шумська, Ксенія Тартинська, Василь Дендін, новини ЮБР. Ну, а під стінами Ради не припиняються протести. Люди невпинно йдуть сюди вимагати справедливості і, бодай, якогось діалогу влади із суспільством. Сьогодні мітингувальники поділилися на табори. Про усі деталі розповість Сергій Моргун. Науку Україні! Науку Україні! За плакатами та гаслами вишукувалися представники Національної академії наук України. Це доктори, кандидати та академіки наук. Три освіти маю. Два червоних дипломи і третій гарний. І у мене вже 38 рік загального стажу і ставка в мене 1850 гривень. Скажіть, будь ласка, для чого я вчилася? От, для чого взагалі ця освіта в Україні? Жінка каже, наступного року їй можуть урізати зарплатню на 70%. Майже настільки ж хочуть зменшити фінансування Академії педагогічних наук. Зі 130 мільйонів гривень до 65. Із 1500 вчених академії, переважна більшість яких є докторами, кандидатами наук, тобто кваліфікованими науковцями, потрібно скоротити 1000, що означає практичну ліквідацію Національної академії педагогічних наук України. Пліч-о-пліч із науковцями інший мітинг протестують букмекери. Їх роботу ще 2009-го зупинив закон про заборону азартних ігор. Сьогодні вимагають ухвалити інший документ, що легалізував би їхню діяльність. Не приховують, попри заборону, продовжують працювати. Ми знаходимося в тіні. Хотімо робити в правовому полі, хотімо платити бюджет, налоги, ну і поповняти бюджет, самі хотімо працювати, хотімо оказувати хороші услуги для людей. Сподівається на увагу депутатів у свій бік і правий фланг мітингувальників. Це представники Укрспирту. Частина людей працює на підприємстві, інші – їхні родичі. У нас там діти працюють, ми там коли-то працювали. Ну, щоб це осталось государственное предприятие, чтобы была работа у людей. Голова профспілкової організації «Укрспирту» каже, законопроект про приватизацію підприємства вже кілька разів таємно з'являвся у Верховній Раді. На щастя для них – безуспішно, але раділи вони недовго. Знову з'явився зареєстрований на приватизацію. Уже говорять фіскальні служби, отак пальцями кручачи, що вопрос уже рішен ваш, ви нічого не доб'єтесь. Хлопці, та що це таке? Тому лякати депутатів вирішили коктейлями Молотова. Бутафорну запальну суміш мали зробити з повних пляшок пива. Принесли їх аж 16 ящиків. З ким я можу поспілкуватися? Міліція забирає в активістів нарізані ганчір'я та папір, які нібито слід підпалювати. І на цьому перформанс закінчується. І ще хвилин з 15 усі присутні чекають, а вже потім, не вагаючись, беруться розбирати ящики з пивом, які організатори, звісно, не встигають сховати.
Координатор акції «За пивом не сумує», каже, для людей не шкода. Хоч і закликає учасників не розпивати алкоголю відкрито. Але мітингувальники до цих порад уже не дослухаються. Втім, своїх позицій на акції протесту не здають. Сергій Моргун, Олександр Бугай, новини UBR. Минулої ночі у середмісті столиці відбувся замах на групу народних депутатів. Біля готелю «Київ» невідомий жбурнув гранату у бік парламентаріїв, серед яких був заступник спікера Андрій Парубій. Депутати не постраждали. Чи це була граната РПГ-5, чи світлошумова, зараз встановлюють. Кримінальну справу відкрили за статтею «Хуліганство». Працівники міліції переслідували його, і вже догнавши на Крепостному переулку, він кинув також ноги працівникам міліції гранату, від чого постраждав один із працівників міліції, зараз госпіталізований. Проводяться заходи по встановленню особи та затриманню останнього. По черговому раунду вчорашніх мінських переговорів жодної конкретики. За інформацією СБУ, вони ще триватимуть, але про якісь домовленості говорити зарано. Єдине, що відомо достеменно – попередня згода щодо обміну полоненими – 225 бойовиків на 150 наших військових. Це підтвердив сьогодні і один із самозваних лідерів самопроголошеної ДНР. Ну а в зоні АТО терористи обстрілюють станицю Луганську, Попасну і Чорнухине. Значно посилилася авіарозвідка бойовиків. Протягом останньої доби прикордонники зафіксували 19 безпілотників. Жоден український військовий протягом доби не загинув і тільки один поранений. Ну і в окупованому Донецьку почалися віялові відключення електроенергії. Далі ситуація на сході станом на тепер. Вони збирають побори, не випускають на звільнені території та порушують права дітей. Стріляти бойовики почали справді менше, але активізували іншу діяльність. Зранку з тих, хто вивозив людей на звільнені землі, брали до 20% від зароблених грошей. В обід в одному з напрямків узагалі припинили випускати охочих виїхати без жодних пояснень. І почали примусово мобілізувати до лав самопроголошених армій підлітків. За оперативними даними, банда формування, так званий ДНР, намагається поповнити свої лави за рахунок мобілізації місцевих підлітків віком від 16 до 18 років. Нагадуємо, що це є кричуще порушення статті 38 Конвенції про права дитини. Окупований Донецьк періодично сидить без світла. Місцеві видання пишуть, сьогодні без електрики був мікрорайон «Текстильник», учора – Калінінський та Київський. Але в місті більш-менш тихо. Поки спокійно, там перемір'я якесь. Починають працювати магазини, починають працювати заправки. Ну, люди як-то більш активно стали. Самопроголошена влада так званої ДНР сьогодні зібрала людей на одній із площ міста. Відкривали новорічну ялинку. Кілька годин чекали на самозваного лідера Олександра Захарченко. І за повідомленнями місцевих ЗМІ розходитися їм не дозволяли. Упродовж дня бойовики 6 разів обстрілювали позиції українських військових. Вогонь вели по Чорнухиному, Малоорлівці, Миколаївці, Майорському. Час від часу кулі летіли і в бік Донецького летовища. Над Донбасом кружляють безпілотники. За одну добу повітряний простір України перетнули майже 20 таких. Противник значно активізував здійснення авіарозвідки. Так, українські прикордонники зафіксували використання 19 безпілотних літальних апаратів в районі населених пунктів Сартана, Велика Новосілка Донецької області, Красна Талівка Луганської області та на адміністративній межі між Херсонською областю та окупованою Автономною Республікою Крим. Стріляють і на Луганщині. У хід ідуть гранатомети, міномети, стрілецька зброя. Є жертви серед мирного населення. На гранаті бойовиків підірвався місцевий житель. 45-річний чоловік зі станиці Луганської просто самостійно намагався розібрати вибуховий пристрій. Його знайшли з численними пораненнями у власному авто. У цьому регіоні це вже вдруге. Вчора людина також загинула через вибухівку. Є втрати і серед нас, гвардійців. Уранці вони везли пальне до Оріхового, це також на Луганщині, і підірвалися на фугасі. Загинув 32-річний боєць. Вибух пролунав у Харкові, у магазині, що належить волонтеру, який допомагає бійцям у зоні АТО. МВС уже заявила, вибухи в Одесі, там теж підривали офіс волонтерів, і у Харкові мали на меті загострити ситуацію в країні. Продовжить тему Ірина Коваленко. Вибиті шибки, уламки скла на тротуарах і проїжджій частині. Від вивіски магазину вціліла лише одна буква. Міліціонерам, вибухотехнікам і пожежникам знову є робота на Римерській, що у центрі Харкова. Після опівночі тут пролунав вибух. Дуже щось, як взірвалась бомба. Дуже сильно.
Вибухнуло у меблевому магазині. На щастя, ніхто не постраждав. Місцевий активіст, який називався співробітником крамниці, розповів, що там працюють волонтери, збирають допомогу армії. Мы волонтеры, которые помогают активно армии. Мы вот эти вот машины покупаем, готовим их, ремонтируем, чтобы они были в отличном состоянии, отправляем в АТО. Мы понимаем, откуда растут корни. Они растут с горсовета, с городской власти. Вот и все. Активісти пов'язують вибух з учорашніми сутичками біля мерії Харкова. На кадрах саме та машина волонтерів, якою вони намагалися перекрити виїзд меру міста. Місце однозначно місце. У мерії вже відхрестилися від цього інциденту. Заявили, що ніхто з керівництва міськради не причетний до нічного вибуху. Водночас у МВС вибух на Римарській кваліфікували як теракт з метою дестабілізації ситуації у Харкові. Завершено на даний момент огляд місця події, вилучено рештки вибухового пристрою. Далі буде відбуватися робота експертів, встановлюватися, що саме це був за пристрій. Розпочаток кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України – це умисне пошкодження майна шляхом вибуху. Саме на Римарській розташований патріотичний паб «Стіна», в якому в листопаді пролунав вибух. Тоді, за даними МВС, постраждало 13 харків'ян. А в березні, унаслідок стрілянини на цій самій вулиці, загинуло двоє людей. Міліція встановила, що неприцільний вогонь вели по третьому поверху будинку, де розміщений офіс «Просвіти», «Патріотів України» та правого сектору «Схід». Ірина Коваленко, новини QBR. Ну а підозрюваного в організації терактів в Одесі знайшли мертвим на узбіччі автотраси. Це житель Придністров'я. Йому, нагадаю, закидають організацію вибуху на Одеській залізниці. За попередніми висновками, його збило авто. Орендоване ним житло у Нерубайському обшукали. Знайшли 3 саморобні бомби і 120 бронебійних патронів, 4 гранати РГД, тротилову шашку тощо. Ну і на схід вже виїхала гуманітарна допомога від уряду. 2 десятки вантажівок вирушили у зону АТО з Харкова, 6 із Дніпропетровщини. Вантаж везуть на окуповані території дітям-сироттам, у будинки для літніх людей і у хосписи. Завантажені під зав'язку та прикрашені держпрапорами із Харкова і Дніпропетровської області до зони АТО вирушили 26 вантажівок із гуманітарною допомогою. У них харчі, ліки, фрукти, теплий одяг та засоби гігієни. Всього 326 тонн. Зібрали українські бізнесмени, фермери та волонтери. Усе розклали по пакунках, у них окремі набори для нужденних. Апельсини, ріс, яблуки, олія, чай. Кофе, тушенка. Кто еще возьмет в руку? Тримайте. Рыбная консерва. И там цукор еще. Вантаж для маленьких. Його доправляють вихованцям будинків-інтернатів та соціальних закладів, які так і лишилися на окупованих бойовиками територіях. Для української влади принципово, щоб товари першої необхідності на цих територіях, що знаходяться під тимчасовим контролем бойовиків, адресно доходили до нужденних людей, щоб вони потрапили саме до хоспісів, де найскладна ситуація, до інтернатів для літніх людей. До лікарень. Одна з колон уже у Краматорську. Окремий вантаж тут святковий. До дітей Донбасу полтавські лісники відправили 500 ялиночок. Вантажі прийшли до місця призначення без пригод. І зараз проводиться організовані логістичні дії стосовно розвантаження. Допомогу збирали рятувальники. Її повезуть передусім у так звану «сіру зону» – до селищ на передовій та вздовж лінії розмежування. А частину хочуть відправити до окупованої зони. Однак чи пропустять їх бойовики, гарантувати ніхто не може. Ми готові сьогодні надавати допомогу людям, які страждають, в тому числі і населенню міста Донецька, других міст, які тимчасово знаходяться на окупованій території. Ми теж готові надати їм гуманітарну допомогу. Це не тільки допомога, це і сигнал, що українські люди думають про своїх співвітчизників, які сьогодні опинилися в такій складній, надзвичайно складній ситуації.
За офіційними даними, допомоги лише у Донецькій області потребує понад 150 тисяч людей. Ввечері вантажівки дісталось і до Северодонецька. 6 фур сюди привезли сотні тонн продовольства із Києва та областей. Це набори продуктів харчування – крупи, цукор, чай, олія, м'ясні та рибні консерви, печиво, згущене молоко, цукерки, фрукти. Тут гуманітарну допомогу перевантажать на інші автомобілі і відправлять на територію так званої ЛНР. І це ще не все. Не перемикайте. Новий рік столиця зустрічатиме без фєрверків і без свого головного кошторису. Його розгляд гальмує неухвалений Держбюджет 2015. Католики усього світу святкують Різдво. Папа Римський у своїй молитві на площі Святого Петра у Ватикані згадав Україну. У Новий рік Київ увійде без бюджету. Його столична рада зможе прийняти хіба у січні, бо держбюджет парламент ухвалить тільки 30 грудня. А ще заборону фєрверків у столиці подовжили до закінчення АТО. Про що ще говорили сьогодні обранці киян, чула Ксенія Тартинська. Тільки на столичні депутати перейшли до порядку денного, як дорожній рух на Хрещатику перекрили. Це невдоволені власники МАФів. Злість у них викликав проєкт рішення, який внесли на розгляд обранці. У ньому норми, за якими МАФи встановлені до 2013 року, мають демонтувати, бо ті порушують загальні архітектурні норми. Ми хотіли, щоб були слушання, щоб ми предоставили якийсь свій там проєкт, якусь свою там технологію. Відповідь від столичного керманича – обурення. За словами Кличка, власники МАФів не приходять на засідання профільних комісій і не залагоджують питання компромісом. Лад з МАФами ми наведемо, це перше. По-друге, ми не дамо розмовляти мовою ультиматумів. І те, що зараз робиться на Хрещатику, перекривають вулицю, я розцінюю як деструктив. Це адміністративне порушення. У департаменті благоустрою пікетувальників назвали нелегалами, адже вони, за словами директора відомства, просто хочуть залишитися на своїх місцях, незважаючи на норми. Ті власники великих мереж просто МАФів, вони розуміють, що просто втрачають постійно свій бізнес, і вони хочуть якомога більше на ньому знаходитися. Після суперечок депутати нарешті перейшли до порядку денного у рідних стінах Київради. За зачиненими дверима журналістів на саму сесію не пустили. Мотив – брак місць. Утім, у Київраді запевнили – це тимчасові незручності. Ремонт сесійної зали Київради тривав понад 6 місяців. Останні депутати збиралися тут рік тому. Тепер новообранці вчаться працювати з новою системою «Рада 4». Голосували депутати як за земельні питання, так і за фінансові. На 50 мільйонів Київрада збільшила статутний фонд «Київпастрансу» на погашення боргу із зарплат. Гроші отримав і київський метрополітен. Його статутному фонду додали 40 мільйонів. Ми сьогодні проголосували про збільшення статутного фонду комунального підприємства «Київпастрансу», оскільки всі бачили соціальне напруження в зв'язку з невиплатою заробітної плати працівникам «Київпастрансу». Таким чином знято це питання і будуть відповідно внесені зміни до бюджету. Окрім цього, депутати збираються провести аудит підприємства, бо вважають, що 60% пільговиків – цифра нереальна, каже ініціатор рішення. 60% перевезення пільгових категорій громадян – це щось із сфери нереального. Тому треба один раз розібратися і покласти кінець. Водночас таємницею залишається, як столиця розподілить бюджет на наступний рік. Міськрада поки що стежить за парламентом. Усе буде залежати від загальнодержавного кошторису. Те, що сьогодні винеслося в зал Верховної Ради, це 40% податку на доходи фізичних осіб, плюс 10% на податку на прибуток підприємств залишиться в бюджеті наступного року. За зовсім іншими принципами буде фінансуватися система охорони здоров'я і система освіти, тобто буде виділено державну цільову субвенцію в розмірі 5 мільярдів 200 мільйонів гривень. Тож формування бюджету загального фонду тільки почалося і ухвалять його тільки після нового року. Попри складність важливих рішень, депутати розгублені не тільки через це. Не сподобалося, як їх розсадили у відремонтованій залі. Це абсолютно зухвале ставлення до депутатського корпусу. Коли малі фракції сидять поруч, то ми можемо комунікувати між собою. А це важливо інколи. Ну, тому що ми бачимо, що деякі рішення приймаються з голосу, з колін.
Окрім цього, обранців сьогодні вітав із майбутніми святами сумний жовтий Дід Мороз. Жовтий Санта-Клаус, жовтий Дід Мороз. Ми вітаємо просто з Новим роком, нагадуємо про те, що в новому році критично вирішити питання, бо кінотеатр руйнується кожного дня. Із проблемами чи без них Новий рік столиця святкуватиме без салютів. Їх заборонили до закінчення АТО. Ксенія Тартинська, Артем Михайлов, новини UBR. Реформа МВС в Україні почалася з Києва. Від січня кардинально зміниться принцип набору у лави правоохоронців і методика їх вишколу. Набиратимуть міліціонерів на відкритому конкурсі, розказала перший заступник очільника МВС Екас Гуладзе на своїй першій прес-конференції. Обіцяла більше жінок серед правоохоронців і підвищення зарплати. Наголосила, питання воліє чути не про її роботу міністром МВС Грузії, бо зараз працює в українському уряді і переймається проблемами України. Денис Паладій. Далі. Свою першу прес-конференцію Екас Гуладзе розпочала з особистого знайомства з кожним із присутніх журналістів. Відразу ж попросила не порівнювати реформи міліції тут з аналогічними у Грузії. Мовляв, в Україні інша ситуація, а отже і зміни необхідні інші. Проте спільні риси є. Як і в Грузії, планують оптимізувати структурні підрозділи, зокрема об'єднати патрульну службу та ДАІ. Крім того, по-іншому готуватимуть правоохоронців і активно працюватимуть над формуванням позитивного іміджу поліцейського. Серед планів – звільнення працівників. На їхнє місце відбиратимуть нових і лише на конкурсній основі. Відбір буде відкритий, має початися вже у січні. Допускатимуть усіх охочих – від 18 до 35 років. За словами Згуладзе, ретельно відбиратимуть і вчителів. Люди, которые должны учить новых полицейских, должны верить в те принципы, которые они учат. Такого рода мотивация очень важна, особенно для начинающих полицейских. Збираються посилити і відповідальність за корупцію, проте знищити її навряд чи вдасться. Без суттєвого збільшення зарплатні поліцейським. Посмотрим конечний бюджет, який буде утверджен парламентом. У нас вже є розчети по мінімуму, і ми вже можемо гарантувати, що будуть підвищення зарплат. Особливо для підрозділів, які будуть реформовані. Занепокоєна Згуладзе і низьким рівнем довіри до правоохоронців. Тому має намір кардинально змінювати і стандарти, і якість роботи. Ми постараємося змінити, і у нас вийде, якщо всі будемо працювати вместе. Отношення одного полицейского к одному гражданину и обратно. Отстраивать наш имидж будет наша первоначальная и очень сложная задача. Уже в січні МВС представить план об'єднання ДАІ та патрульної служби. Нова структура почне працювати спочатку у великих містах, зокрема в Києві, а вже потім у регіонах. Денис Паладій, Дмитро Бойчак, новини UBR. Викрадена у зоні АТО, силоміць вивезена з України і незаконно утримувана у московському СІЗО льотчиця. Народний депутат України Надія Савченко буде поза квотою представляти Верховну Раду у парламентській асамблеї Ради Європи. У такий спосіб український парламент намагається її звільнити, і не тільки її. Направити до міжнародних організацій і міжпарламентських асамблей. В першу чергу це стосується парламентської асамблеї Ради Європи і в тексті постанови міститься пункт щодо позаквотового включення Надії Савченко до складу постійної делегації України в ПАРЕ. Хочу нагадати, що також у зверненні міститься прізвища інших українських військовополонених. Підтримували Надію сьогодні в Москві просто під входом до Генпрокуратури Росії. Активісти розгорнули банер «Надія Савченко – заручниця кремлівської хунти». Вони вимагали або звільнення української льотчиці, або визнання її військовополоненою із усіма належними правами, а відтак визнання військових дій на території суверенної України війною. Тривала акція усього кілька хвилин. Жодного із її учасників затримати просто не встигли. Ну а завтра московський суд цілком може подовжити арешт українському режисеру Олегу Сенцову, якого, попри його активний спротив, там намагаються визнати громадянином Росії. Йому закидають підготовку терактів у тимчасово окупованому Криму. Прецедент засудження українських політбранців Москва вже має. Одного із фігурантів справи Сенцова, нашого співвітчизника Геннадія Афанасьєва, у Росії засудили до 7 років в'язниці.
Ну і від завтра синоптики попереджають про похолодання. По усій Україні буде сухо і морозно. Стовпчик термометру опуститься деінде до мінус 6. А у Москві уже засніжило та так, що усе місто зупинилося. Через снігопад люди сиділи у власних авто по 7 годин. Нагода призвела до численних ДТП. Тільки за годину увечері у аварію в Москві потрапило 500 чоловік. Затримали, а чи скасували понад сотню авіарейсів. Зараз у російській столиці мінус 15. Синоптики кажуть, сніжитиме і завтра, а снігу випаде сантиметрів 12. Католики ж по усьому світі святкують Різдво. Як це відбувається, знає Ярослава Марущенко. Католики та протестанти всього світу відзначають Різдво Христове. Вночі тисячі вірян прийшли на площу Святого Петра, аби разом з папою Римським Франциском зустріти свято. Під час урочистої меси понтифік попросив вірян у всьому світі бути відкритими до Бога. А вже сьогодні у своїй промові «Урбі ет орбі», тобто і місту, і світу, він закликав усіх до миру. Згадав і про Україну. Франциск висловив сподівання на мирне врегулювання ситуації в нашій державі. Ісусе, Спасителю світу, захисти усіх, хто страждає в Україні. Дай можливість, щоб їхній улюблений край зміг подолати напругу, перемогти ненависть і насильство та стати на новий шлях братерства і примирення. А ось командування повітряно-космічної оборони Північної Америки цієї ночі було надто зосереджене. Там спостерігали за дуже важливою персоною. Ретельно фільмували, як небом пересувається Санта-Клаус. Як і багато років поспіль, він на своїх санчатах з оленями і, звісно, помічником оленятком Рудольфом подорожував усіма куточками світу. Місія Санти надважлива. Нікого не можна було залишити без подарунку. Чи не найдушевніший подарунок отримала Кімберлі з Індіани. З батьками дівчина прийшла до торговельного центру. Там і зустріла Санту. Той спитав про заповітну мрію. Дівчина зізналася, найбільше хоче, аби її коханий повернувся з Афганістану. Таке откровення змусило Санта-Клауса опуститися навколішки. Розкажи мені, про що ти мрієш найбільше? Хочу, аби коханий повернувся з Афганістану живий та здоровий. Кімберлі, той час, як ми провели разом, був неперевершений. І дня не минає, аби я не думав, як мені поталанило з тобою. Буду у захваті, якщо ти приймеш цю каблучку та зробиш мене найщасливішим. Ти вийдеш за мене? Вона сказала так. Виявляється, хлопець Кімберлі Клінт попросив особисто Санту передати його послання коханій. Допомогли усе організувати батьки дівчини. Мама одразу відео виклала у Фейсбук. Воно сподобалось тисячам людей. А сама наречена каже, це Різдво запам'ятає назавжди. Коли я розповіла йому про своє бажання, а він став на коліно та прочитав мені послання від коханого, без сумніву, це найкращий подарунок на Різдво, який я отримувала. Традиційно тисячі католиків з усього світу їдуть святкувати Різдво до Вифлеєму, місця, де, як вважають, народився Ісус Христос. А ще сьогоднішнє свято люди зустрічають із рідними та друзями, веселяться і геть забувають про проблеми, як, скажімо, у Німеччині, де влаштували спільне пірнання у холодну воду. А в американській Вірджинії розважатися вирішив сам Санта. Пересів із сани на водні лижі. Тож чимало туристів у святвечір прийшли до берега океану подивитися, як Санта вправно керує новим видом транспорту. Ну а хто любить Різдво, але мерзне, може повчитися тому, як відпочивати. Ось у цих британських туристів. Вони приїхали до Австралії. І на пляжі, в купальниках та святкових капелюхах чудово розважаються. Ярослава Марущенко, новини ЮБІАР. Наразі це все, але не перемикайте, бо інформація оновлюється постійно. Ви маєте знати більше.